Маріуполі медики відновили втрачені функції кисті двом військовим, які отримали мінно-вибухові поранення. Вперше від початку повномасштабного вторгнення у Тернопільському перинатальному центрі мати і дитина народила стрійня. За підозрою у виробництві наркотиків затримали жителя Херсонщини. Максим Жоров із Чернігова – один із пацієнтів, якому зробили операцію в тернопільській лікарні. Боєць воював під Луганськом, де потрапив під ворожий мінометний обстріл. Після поранення його оперували в Києві. Там, каже, переніс 5 масштабних операцій. У мене було мінус 10 сантиметрів кістки. Брали кістку з паху, брали нерв з правої ноги. Була втрачена частина нерва променевого, досаджували кістку та збільшили пластиною. Зараз в мене на 5 сантиметрів коротша рука. Аби відновити функції кисті, яка нерухомо висіла, в Тернополі Максиму Жорову зробили ще одну операцію, каже нейрохірург Петро Гудак. Коли нерв не працює, він не інервує певну групу м'язів, то проводиться так звана транспозиція м'язів. Тобто ми беремо м'яз, який інервований добре, транспозицію переміщення до тих м'язів, які не функціонують. І таким чином це дає можливість досягнути такого результату, що на наступний день пацієнт може, рука вже ті функції м'язів, та функція м'язів, які не функціонували, воно починає функціонувати. І на наступний день вже пацієнт відмічає ті рухи, які в нього раніше не були. Зараз Максим Жоров працює над відновленням функцій кисті. Йому допомагає неврологиня Наталія Меліш. Ми застосовуємо вправи на покращення розгинання в променево-зап'ясному суглобі, на покращення дрібної моторики, аби пацієнт міг самостійно і харчуватись, і відновилась функція водіння. Всі ті потрібні пацієнту навики, аби він повернувся максимально швидко до повсякденного життя. Добренько, стараємося всіма чотирма пальчиками щільненько охопити. Добре. Реабілітацію Максим проходить тиждень. Наталія Меліш каже, будуть збільшувати навантаження та додавати силові вправи. Важче робити рухи, які здійснюють вгору, так скажемо, зап'ястя вгору. Тому що променевий нерв був втрачений і зараз дуже тяжко інші м'язи прилаштувати до таких рухів і рухів, які були раніше. Боєць Юрій Мороз – ще один пацієнт, якого прооперували в цьому медзакладі. Чоловік також воював на Луганщині. Там у травні цього року під час ворожого обстрілу отримав мінно-вибухове поранення. Рукою взагалі не рухав, був відкритий перелом, подробило кістку. Після поранення Юрій переніс 8 операцій. Останню зробили в Тернополі, каже чоловік. Пальцями вже трошки хоч рухаю, а так то не рухав взагалі. Тернопільські лікарі оперували обох бійців разом з київськими нейрохірургами. Кожна операція тривала 3 години, каже нейрохірург Олександр Швець. Для мене особисто це є нова операція. Теоретично знаю, але практично як вона виконується, я не бачив. Лікарі, які приїжджали до нас, щоб нас навчити, щоб розвантажити їх, оскільки з їхніх слів в них на півроку вперед графік операції розписаний. Завідувач відділення нейрохірургії медзакладу Павло Бідзілля розповідає, таку операцію в Тернополі зробили вперше. Це було поранення в ділянці плеча, були пошкоджені відповідно самі кісткові структури, всі м'язи і променевий нерв. Це нерв, який відповідає за рухи в кінцівці. Кість не працювала, вона не розгиналася і вони не могли нічого з нею зробити, вона в прямому змісті слова, вона висіла. Ми цю операцію виконали вперше в межах нашого регіону. Богдана Савицька, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль. Зараз ми біля Владислава, нашого самого першого, який родився і вже бушує. Два хлопчики та дівчинку зараз виходжують у відділенні інтенсивної терапії перинатального центру «Мати і дитина». Малюки лежать у кювезах. Мати немовлят Діана Поберезька розповідає, які імена обрала для дітей. Дівчинка була одна тільки Злата, а на хлопців було Дем'ян, Владислав і Савелій. Але сьогодні зранку зупинилися на Владислав, Дем'ян і Злата. Діана Поберезька каже, народила на 33-му тижні вагітності. Їй робили кесарів розтин. Жінка розповідає, у 32 роки це її перша вагітність.
Після лікування запропонували, щоб зробити КЗ, ми подумали і рішилися на такі етапи. Нам сказали, що буде двійня, бо підсаджували якби два урінвони, але поділився один і вийшла трійня. Завідувачка відділення інтенсивної терапії новонароджених Неля Скубенко каже, від початку війни у Тернополі народилася перша трійня. За існування перинатального центру як такого і відділення інтенсивної терапії новонароджених, я так думаю, що це, напевно, десь 10-та трійня. Ми знали за мамочку з 30-го тижня, коли вона у нас лежала, ми її підтримували. Ми просили, щоб вона була чемна, малюки були чемні, щоб вдалося пролонгувати вагітність якомога до довшого терміну, щоб дітки були більш зріліші, і це полегшує їхнє виходжування. Неля Скубенко каже, цьогоріч у відділенні інтенсивної терапії виходили 134 дитини, з них 39 недоношені вагою до 1,5 кілограма. Діти, які знаходяться у нас, ми залучаємо мам до догляду за своїми дітками. Двері реанімації відкриті 24/7. Ми виходжуємо діток методом кінгуру, тобто як тільки стан їх в динаміці дещо стабілізується, ми по черзі будемо кожному лічка викладати на груди. Новонароджена трійня буде у відділенні інтенсивної терапії доти, поки діти не зможуть самостійно дихати, каже Неля Скубенко. Наталія Бончук, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль. У Тернопільському фаховому коледжі з посиленою військовою та фізичною підготовкою почали тижневі навчання для вчителів захисту України. У них беруть участь 160 педагогів Львівської, Рівненської, Закарпатської, Івано-Франківської та Тернопільської областей. Про це повідомив керівник коледжу Вадим Ластовицький. Встановлюється вона в будь-який спосіб, на дерево, на землю. Єдине, що по встановленню на шляху розльоту осколків має бути поменше кущів. Заняття в класі захисту України викладає інструктор Володимир Сопків. В основному ми беремо тематику занять, акцентуємо тематику занять на тих навичках, які можуть пригодитися їм під час бойових дій чи навіть в цивільному житті, але щось пов'язано з бойовими діями. Це мінна підготовка в першу чергу. Поводження зі зброєю, як цей автомат тримати, як з ним рухатися, як працювати. Робота в групах по 2-3 чоловіка, 5-10 чоловік. Основним елементом є медична підготовка, це також. Це дуже важливе, навіть в цивільному житті. Оксана Мілоста працює у Володимирецькому ліцеї на Рівненщині. Каже, викладає захист України 12 років. Про курси жінка розповідає. Тут дуже багато чого цікавого, так як ми маємо навчати і за новою програмою і хлопців, і дівчат, відповідно, і міжнародне гуманітарне право, і орієнтування на місцевості, і, відповідно, надання домедичної допомоги в умовах бойових дій. Тому і тактична медицина – це все йде в цьому загальному комплексі, тому воно досить корисно як і нам, так і думаємо, що учням. Роман Павлишин викладає захист України в Гузіївському ліцеї на Івано-Франківщині. Чоловік розповідає, як зареєструвався на навчання. В серпні місяці Міністерство освіти оголосило пілотний проект щодо розробки освітньої програми саме з предмету захист України. І мені як вчителю було цікаво, що буде робитися і як буде проходити це формування пілотного проекту. Тому то особисто зацікавився, подав прохання. Іван Лаврик, заступник директора з виховної роботи Отинійського ліцею на Івано-Франківщині. Каже, після початку повномасштабного вторгнення діти стали більше цікавитися цим предметом. Діти розуміють, що їм це буде необхідне навіть у цивільному житті, не обов'язково він повинен бути військовим. Тому вони почали більш цікавитися саме цими моментами. Є практична можливість попрацювати зі зброєю, це для них завжди плюс, вони завжди раді цьому і вправно показують свої вміння і навички. Курси триватимуть тиждень, каже керівник Тернопільського фахового коледжу Вадим Ластовицький. Такі заняття заплановані ще і в грудні, і ми, відповідно, проговорювали, щоб з наступного року, з січня також і далі, відповідно, проводити такі заняття. В загальному через ці курси мають пройти більшість вчителів. Ми маємо перетворитися в націю воїнів. І точно будемо нацією переможців, але для цього нам потрібно вчить дітей саме з такого віку, з шкільної парти. Як розповів Вадим Ластовицький, навчання організовують спільно з Міністерством освіти і науки, обласним департаментом освіти та благодійним фондом «Дігнітас». Максим Сказків, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопільщина.
Дорогий друже, вітаю тебе з нагородою. Всього найкращого. Саме головне тобі – здоров'я, щоб у краю мирного неба. Дякую. До бійця 105-ї бригади територіальної оборони Анатолія Лещишина прийшли побратими. Військовослужбовці принесли йому нагороди – медаль за поранення від Міноборони і відзнаку «Золотий хрест» від головнокомандувача Збройних сил. Нехай ця нагорода стане справді цінною для вас. І обов'язково здоров'я вам і довгих років життя. Дякую вам за захист України. Дякую вам. Анатолій Лещишин розповідає, до початку російської агресії у 2014 році служби в армії не проходив. Пішов у квітні 2015 року. Направили спочатку в учбовий центр Старичі, а з Старичів я попав в Кіровоград, теперішній Кропивницький, в третій полк спеціального призначення. Анатолій Лещишин брав участь в АТО у 2015-2016 роках. Після демобілізації, каже, повернувся на свою попередню роботу. Працював чоловік водієм швидкої. Якраз в день повномасштабного вторгнення я закінчував зміну о 8 ранку. І на слідуючий день я вже був на військкоматі. 28 серпня ми виїхали в зону бойових дій. Саме перший населений пункт бойовий – це було Краснопілля, Донецька область. Анатолій Лещишин служив командиром відділення у підрозділі контрдиверсійної боротьби 105-ї бригади тероборони. Мав позивний «Абат». Анатолій розповідає, під час рейду стався вибух. Його поранило в ногу і плече. Спочатку лікувався у Львові, потім в Ужгороді. Далі лікування продовжили в Польщі. Там зробили пересадку кістки та м'яких тканин на нозі. Після Польщі вже таких ускладнень немає. Просто вона ще... Там, де немає шкіри, воно ще гноїться, воно не заживає. В моєму подальшому лікуванні мені дуже допомагає дружина. Кожен день робить перев'язки. Тобто завдяки її турботі у мене на даний момент з ногою все добре. Вдома на Анатолія чекала не лише дружина, а й доньки – Інна та Яна. Інна розповідає, про те, що батько приїде додому, не знали. Дівчата у цей час були на навчанні. Тато хотів зробити сюрприз, так. Ми були в шоці, тому що ми думали, що тато буде довше перебувати на лікуванні, тому ми були дуже раді. Зараз, каже Анатолій, збирається проходити реабілітацію. Про плани на майбутнє чоловік розповідає. Мрія то, звичайно, повернутися на улюблену роботу. Чим я займався, вона мені дуже подобалася. Раз. По-друге, моє хобі – це пасіка бджоли. Дуже би теж хотілося повернутися і займатися тим, що подобається в житті. Максим Сказків, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль. Поліцейські затримали чоловіка, якого підозрюють у вирощуванні коноплі. Плантації конопель знаходилися у Заліщицькій громаді Чортківського району, повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. Як з'ясувалося в ході розслідування кримінального провадження, незаконний бізнес організував 42-річний уродженець Херсонської області. Чоловік більше року тому переїхав на Тернопільщину, орендував житло своєї знайомої відомої сіл Чортківського району. І, як кажуть, без діла він тут сидіти не хотів, тому вирішив зайнятися, з його слів, вирощуванням конопель. Ці рослини, що це є за рослини? Це CBD. Це хто? Це що? CBD. Це лікарство. Для лікарства. Я раніше покупав медицинську канабіс, а його трудно достати в Україні. От. Я не лишав себе вирощувати. Під час обшуку на території будинку підозрюваного виявили три теплиці, облаштовані для вирощування конопель. Звідти вилучили майже 500 рослин на понад 5 мільйонів гривень, розповів Сергій Крета. За його словами, загальна площа плантації становила майже 30 соток. Поліцейські встановили, сусідам підозрюваний розповідав, що вирощує помідори. Правоохоронці розпочали кримінальне провадження за частиною 2 статті 310 та за частиною 3 статті 309 Кримінального кодексу України. Це вирощування конопель та незаконне виробництво наркотичних речовин. Санкції цих статей передбачають ув'язнення до 8 років, сказав Сергій Крета. Дивитися «Суспільне Тернопіль». Підписуйтеся на «Суспільне Тернопіль» у соцмережах.